Ціни виросли в півтора рази, але скористатися послугою не завжди вдається. Так, нині працюють служби таксі у Запоріжжі після того, як набув чинності закон про мобілізацію, каже місцева жителька Марина Желтова. Зараз знайти таксі – це проблема. І навіть якщо ти знаходиш таксі навіть за дуже високу ціну, до тебе можуть не приїхати. Зазвичай я їздила за 170-180 гривень, але сьогодні зранку вона становила 340 гривень. Був випадок, коли таксі коштувало 400 гривень, я на свій страх його викликала, але ніхто з водіїв цей виклик не прийняв. В одній з міських служб таксі пояснюють, ця проблема виникла через брак кадрів. Генеральний директор компанії Іван Шмигля каже, ще за кілька днів до початку дії закону про мобілізацію водії перестали виходити на роботу. 200 чоловік у нас одразу в Запоріжжі обслуговували, возили, а зараз 20. Ви розумієте, яка ситуація? Тобто 90% просто бояться, я не знаю, де вони. Приїхали хлопці, сказали, що вибачте, ми не можемо платити вам оренду, тому що у нас немає можливості виїжджати. Це дуже критична ситуація. Іван пояснює, після 18 травня тариф на поїздки не піднімали. Вартість зростає через те, що водії відмовляються брати замовлення. У нашому додатку і також диспетчер завжди так пропонує, що ось зараз ми не знайшли по вашому тарифу автомобіль, ми можемо вам зробити автомобіль от таку ціною. І є клієнти, а є котрі дзвонять одразу, розуміють цю ситуацію і говорять, мені одразу давай 300. А от як змінилась робота громадського транспорту від початку дії закону про мобілізацію, запитали у місцевих жителів та водіїв. Я б не сказала, що складніше стало. Нормально. Мені нормально. І то було, я їздила, що маршрутка дуже забита. А зараз нормально. Я приходжу, міста є свободні, сідаю. І дуже, я замітила, водії стали дуже дружелюбні. Буває і маршрутка, буває автобусом. І з автобусів 72-й прекрасно ходить. Маршрутки 40-го, 80 самі такі. 46-та не дуже добре. От в неділю 46-ту ми годину чекали і пішли на космосі на автобус. Її не було. Робочі дні нормально. Арсеній – водій одного з маршрутів громадського транспорту, що обслуговує Хортицький район. Каже, в них проблем з водіями немає. А от пасажирів за цей тиждень поменшало. Менше гораздо, менше стало. Хто боїться, мабуть, самі розумієте, чого. Коли чоловіків менше становиться, і жінок теж менше. Люди на працю, з праці, і одні пенсіонери ходять там в аптеку чи за пільгами якимись їдуть. Загалом від початку повномасштабної війни штат водіїв громадського транспорту у Запоріжжі скоротився на 30%, повідомив начальник управління транспортного забезпечення Олександр Кухарєв. За його словами, від початку дії закону про мобілізацію ситуація з транспортом у місті не змінилася. Водії працюють у встановленому режимі. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.